друзі, ми приготували послання. Ми рута любові для захисників вітчизни. Хай ця робота, в яку ми вклали дитячу любов, щирі почуття, мрії в ваших руках стануть символом надії і віри, яка так необхідна зараз людям. Летіть, летіть нескінченні журавлі, через держави і кордон, несіть хлібіт до рідної землі, то в неї вірить безболонно. Облітав журавець, то морів 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля, журавель відповідає, кращої рідної немає.